Вітаю, актуальне інтерв'ю в ефірі на 11 каналі. Сьогодні ми говоримо про прийдешні місцеві вибори. У нас в гостях Надія Міхно, кандидат соціологічних наук. Вітаю вас. Доброго дня. Всім відомо, що 2020 – складний рік, це також рік місцевих виборів, але поточна ситуація у світі та Україні, зокрема, може внести свої корективи. От чи виникають нові ризики з проведення виборів в Україні, як ви вважаєте? Так, дійсно, актуальна ситуація і у світі, і в Україні, вона наразі продукує нові правила гри, в тому числі і у форматі виборчого процесу. У багатьох країнах Європи, світу ми бачимо чергові вибори, які мали відбутися, вони або перенесені, або відмінені, або переведені в електронний формат. Наразі щодо ситуації в Україні, на мій погляд, говорити про перенос дати чергових місцевих виборів немає підстав. Чи можливий альтернативний формат проведення виборів у нас – електронний або дистанційний? І про які саме проблеми та перепони може йти мова? Щодо дистанційного формату голосування, тут варто чітко усвідомлювати, що на даний момент Україна не готова організувати і провести будь-які вибори у дистанційному форматі. Ну чому? По-перше, ми маємо ту ситуацію, що відповідного рівня охоплення технічними інтернет-комунікаціями усіх виборців в Україні наразі не існує. І по-друге, дуже важливий фактор – це те, що на даний момент ми не можемо говорити, що маємо відповідну політичну культуру прозорості в країні. І тому переведення виборів у дистанційний формат – це шлях до можливих зловживань адміністративного тиску, маніпуляцій, фальсифікацій, тиску з боку впливових фінансових груп, які є спонсорами певних політичних сил. Це шлях до можливого підкупу виборців. Адже рівень електронної безпеки, врядування, електронного врядування на сьогодні не є ідеальним. І ті ситуації витіку певних персональних даних, які інколи відбуваються, ми можемо за ними спостерігати, вони саме про це і свідчать нам. Але в той же час ми бачимо, що склалася така тенденція, що на державному рівні обговорюються можливі варіанти дистанційного формату голосування. Чому? Ну, наприклад, той самий законопроект 3485 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення виборчого законодавства, який саме сьогодні він внесений був до порядку денного розгляду Верховної Ради. І цим документом пропонується внесення змін до 4-ї книги місцевих виборів. Зокрема, я процитую, збільшую повноваження комісії щодо прийняття рішень про впровадження інноваційних технологій, технічних та програмних засобів під час проведення виборів та референдумів, в тому числі електронне голосування згадується, в тому числі право на прийняття рішень про проведення експериментів та пілотних проєктів під час організації і проведення голосування та встановлення підсумків голосування на виборчих дільницях з використанням саме цих інтернет-технологій. Саме ці пункти, вони внесені в цей законопроєкт. І тут ми маємо розуміти, що експерименти під час виборів – це питання суто політичне. Відповідно, подібний експеримент, він може бути абсолютно невдалим, оскільки ми можемо отримати ситуацію, коли не буде підтримки і визнання міжнародними спостерігачами, організаціями міжнародними, як легітимний волевияв громадян. Тобто ми можемо отримати саме таку ситуацію з дистанційним електронним голосуванням, якщо він буде встановлений, або будуть дозволені практики окремих експериментів на окремих виборчих дільницях. Зміна обсягів фінансування місцевих виборів – це дійсно найбільша загроза зараз? Так, ми можемо говорити, що це одне з найболючіших питань, які виникають на сьогодні у підготовці виборчого процесу. Так, Центральна виборча комісія, наприклад, серед перепон, та, які можуть виникати при проведенні місцевих виборів, окрім питань, які були пов'язані з незавершеністю реформи адміністративно-територіального устрою, але ми бачимо, що на даний момент вже це питання закривається і в більшості випадків це повністю закриється на протязі найближчого часу даний процес. Але друге питання, на яке звертає увагу та ж сама Центральна виборча комісія, це саме проблеми зменшення обсягів фінансування. Чому? Зменшення обсягів фінансування саме з державного бюджету. Ми знаємо, що після прийняття змін до державного бюджету на проведення місцевих виборів залишився 1 мільярд гривень. Різниця скорочення – це саме фінансування роботи членів виборчих комісій. Спочатку було закладено до державного бюджету суму у 2,155 мільярдів гривень. Залишилося
1 мільярд гривень. І це може бути критичною ситуацією, оскільки ми знаємо, що для людей на місцях, які будуть працювати у виборчих комісіях, одним із мотивів залучення до даного процесу є дійсно оплата їхньої праці. Відповідно, одразу ж постає і виникає питання, з яких джерел будуть залучені кошти, яких не вистачає наразі. Якщо примусово покласти цю функцію на місцеві бюджети, які в останній час вже втратили частину своїх надходжень через ту політику центральної влади, яку ми можемо спостерігати, то це може призвести до ситуації неможливості, наприклад, оплати праці членів ДВК. З іншого боку, ми бачимо інші ризики. Збільшується ризик тіньового впливу фінансових інструментом на членів ДВК з боку груп впливу політичних партій. Тобто відмова від повного фінансування чергових місцевих виборів із державного бюджету – це прямий шлях до поширення маніпуляцій та тиску на виборчий процес. І він є недопустимим. А як відбувається розподіл коштів на місцевих виборах? Кошти, які закладені на підготовку і проведення місцевих виборів, вони спрямовуються, по-перше, на забезпечення діяльності виборчих комісій, на виготовлення виборчої документації та на оплату праці членів комісій. І саме безпосередньо з розрахунків на оплату праці і з нарахуванням членів виборчих комісій, які будуть залучені, не вистачає. Необхідним є 1 мільярд 414 743 тисячі гривень. Це таку суму розрахувала Центральна виборча комісія. І саме ця оплата праці, вона становить 65,6% від загального обсягу необхідних витрат. З яких коштів буде взяти, з яких джерел будуть взяті ці кошти, щоб вибори відбулися? Це питання, яке актуалізується. Власне, чи мають місцеві бюджети фінансувати виборчий процес? Чи є це законним? На даний момент, оскільки я ще раз підкреслюю, що виникає це питання, звідки будуть взяті кошти на дофінансування того обсягу, який є недостатнім на сьогоднішній момент. І відповідь дуже проста і логічна з точки зору центральної влади, з місцевих бюджетів. В той же час ми маємо розуміти, що на даний момент фінансування чергових, позачергових виборів взагалі не є прерогативою місцевих бюджетів без субвенцій із державного бюджету. Лише повторні та проміжні вибори, вони підпадають до сфери покриття місцевих бюджетів. А перекладання на місцеві бюджети державного обов'язку виділення необхідних коштів на організацію місцевих виборів ставить під загрозу можливість їх проведення. Ну, ми маємо розуміти, що деякі, наприклад, органи місцевого самоврядування невеликих міст, вони взагалі не зможуть покрити це витрати, оскільки не мають ліміту бюджету на дані витрати. Та навіть міські бюджети великих міст в тих умовах, в які вони зараз опинилися, вони втратили податкові надходження, перекладання відповідальності центральної влади за дофінансування освітньої, медичної галузі, також ставить їх у ситуацію, коли виникає питання, яким чином дістати ці кошти з місцевого бюджету. Але згадуючи той же законопроект, який внесений на розгляд, так, там є спроба повністю перекласти це на місцевий рівень, і це потребує ще подальшої обговорень, консультацій, чим це закінчиться, цей розгляд, це ще треба говорити. Цікаво, чи реагує Центральна виборча комісія на зменшення фінансування місцевих виборів? Безперечно, ми можемо спостерігати, що Центральна виборча комісія неодноразово звертала увагу щодо того, що необхідно досить стримано, досить виважено підходити до коригування видатків на місцеві вибори. Чому? Тому що, як наголошував його голова Центральної виборчої комісії, що кошти, які передбачені були державним бюджетом на 2020 рік на проведення чергових місцевих виборів, вони будуть витрачатися, здебільшого, ми розуміємо, вересень-жовтень 2020 року. І на момент скорочення державної субвенції ці кошти, вони жодним чином не використовувалися. Натомість зменшення запланованих видатків вже зараз, яке відбулося, воно, по суті, унеможливлює їх коригування в майбутньому без чергового внесення змін до державного бюджету. І Центральна виборча комісія, вона підкреслювала, що неодноразово наголошувала, що навіть тієї суми, яка початково була закладена в бюджет, це 2 мільярди 155 мільйонів гривень, недостатньо
недостатньо. Чому недостатньо? Тому що, зважаючи на ухвалення виборчого кодексу, яке відбулося, відповідно нових виборчих систем для місцевих виборів, з'явилися нові статті видатків. І тому сумарно для всіх територіальних виборчих комісій не вистачає близько 97 мільйонів гривень, як підрахувала Центральна виборча комісія. І необхідно розуміти, що для виборів депутатів міських та міст з кількістю виборців більше 90 тисяч та обласних рад передбачена пропорційна виборча система з відкритими списками. Що це означає? Це означає, що підвищується складність адміністрування цього виборчого процесу. Вона значно підвищується. В першу чергу під час підрахунку голосів виборців, встановлення підсумків голосування, результатів виборів і складення там відповідних протоколів виборчих комісій. І домінуюча тяжка відповідальна робота лежатиме саме на членах виборчих комісій. І за умови проведення місцевих виборів без повноцінного фінансування із державного бюджету виникає наступна проблема. Які кроки будуть зроблені для фінансування оплати праці членів ДВК? Однозначно лише те, що у разі відсутності державного фінансування зростає ризик того, що кількість членів виборчих комісій, особливо з урахуванням економічної кризи, працюватимуть на замовлення, за кошти певних політичних сил. Тобто факт зменшення фінансування виборів відкриває, ще раз підкреслюю, двері до широкого кола проблем. Від, можливо, залежності членів виборчих комісій до взагалі неукомплектації територіальних виборчих комісій. Адже зрозуміло, що хоч територіальні виборчі комісії є постійно діючим органом, але перед черговими виборами їх склад в значної мірі оновлюється і виникає питання, чи вдасться у потрібний строк знайти людей, які погодяться на туманність фінансування, ризик для маніпуляцій, тіньового того ж впливу, про який вже сьогодні я говорила. Дякую вам за змістовні відповіді. Надія Міхно, кандидат соціологічних наук, сьогодні у нас в ефірі. Ми говорили про фінансування прийдешніх місцевих виборів, які мають відбутися вже цієї осені. Дякую вам і на все добре. Дякую.